Ані карантин, ані дощ не завадили святкуванню Дня добровольця у Дніпрі. На честь тих, хто, не вагаючись, найпершим пішов захищати рідну землю, організувати автопробіг. Перший праздник, який зв'язаний з тим, що я добровольно пішов на фронт. До цього не було таких праздників. Точка збору добровольців, волонтерів та просто найбайдужих містян поблизу Дніпропетровської облдержадміністрації. Цей день для них особливий, адже 6 років тому перші бійці записалися у добровольчі батальйони. Ветеран 25-ї повітряно-десантної бригади Євген Перетядько – один із них. Перша хвиля мобілізації, ті хлопці з 25-ї бригади, які прийшли на 10-денні збори, вони вирушили зону проведення бойових дій вже 11 березня. У першу хвилю мобілізації потрапив і Максим Рованов. Це був поклик. Я не зміг сидіти вдома в той час, коли на мою країну напав сусід підступно. Людмила Калініна провела на війні 4 роки. Спочатку як медик, потім як розвідниця. Пройшла Іловайськ та інші гарячі точки. Приїхали. Наверное, не то, что заявить о себе, а и поздравить, и поговорить, и вспомнить былое. Большой праздник. Для нас это праздник. Учасники заходу вшанували загиблих побратимів на алеї пам'яті. На їхню честь – хвилина мовчання і десятка червоних гвоздик. Я оказував медичну допомогу на передовій. Я залишив роботу, взяв відпустку, поїхав. Там я знайшов нових друзів. І ми до цих пір спілкуємось, вони зараз тут. Понад 30 автівок колоною проїхали до історичного музею. На машинах майоріли прапори добровольчих батальйонів. Автопробіг фінішував біля музею АТО. Там на учасників чекала прем'єра документального фільму про війну на Донбасі. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».